У центрі Львова на різдвяному ярмарку у торговій ядці вибухнув газовий балон. Постраждало 4 людей. Дуже часто бажання наживи може привести до біди. У Львові обрали компанію, яка проводитиме дегазацію Грибовицького сміттєзвалища. Компанія має серед наступних показників виконати одні з умов – це першочергово встановити додаткові електричні потужності. В межах всеукраїнського промотуру знімальна група та актори фільму «Пригоди С. Миколая» відвідують Львів. Святого Миколая потрібно вірити, бо чудеса трапляються. Вітаю, ви дивитесь новини на годиннику 19.00. У студії працює Сергій Барашевський. На різдвяному ярмарку, що на проспекті Свободи у Львові, о пів на другу годину дня трапилася пожежа в одній із торгових яток. Як розповідають очевидці, там вибухнув газовий балон. Щоправда, речник обласних рятувальників Віталій Туровцев цю версію наразі офіційно не підтвердив. За його словами, причину пожежі встановлюють слідчі. Через займання отримали травми 5 людей, 2 із них зараз перебувають в реанімації. Більше розкажуть наші журналісти. Усе трапилось ось у цій ядці. Потім вогонь перекинувся на 2, які стояли поруч. Ось що розповідають свідки події. Ми перебували з тої сторони біля будок. Потім там сталася проблема і в середній буці, і там загорілось і взірвався балон. Потім прийшов вогонь на ту більшу будку, і там теж взірвався балон. Я теж бачив таку велику пожежу, дуже багато машин перекрили дорогу. Для безпеки нас трохи назад відігнали, щоб нічого не сталося. Вибухів було 2. Повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло о 13:15. Загасили вогонь за 15 хвилин. На момент нашого прибуття вогонь перекинувся на сусідні 2 ядки, і вогнем були вони практично вже охоплені вогнем. Пожежа розповсюджувалась досить стрімко, тому до місця події було залучено 3 пожежно-рятувальні підрозділи та близько 20 рятувальників. Унаслідок пожежі травмовано 5 людей. 4 доправили швидкою. 5-й звернувся до лікарів самотужки трохи пізніше. 2 травмованих зараз у реанімації. 4 пацієнтів, які доставлені каретою швидкої допомоги, вони мають важкі опіки обличчя, кистей. Всі вони мають термоінгаляційне ураження, тобто ураження дихальних шляхів, що, власне, зумовлює їх важкий стан і необхідність госпіталізації в реанімаційне відділення, в палату інтенсивної терапії, опікове відділення, проведення інтенсивного лікування. Сьогодні планується всім їм виконати необхідні такі первинні оперативні втручання. Андрій Алямський проходив повз ярмарок, коли побачив пожежу. Хлопець – військовий парамедик, працює на Яворівському полігоні. Відразу почав надавати першу медичну допомогу травмованим. Зараз прийшов у лікарню, аби подарувати квіти дівчині, яку рятував. А потім ми з моїм побратимом, він так само військовий, ми побачили димну, побігли туди. Перша людина, кого я зустрів, це був патрульний. Я задав лише одне питання. Чим я можу допомогти? Це все, що я міг, я робив, враховуючи те, що дівчина, до якої я, до речі, зараз ось і прибіг. Ми втрьох. І хлопчина, які мали дуже важкі опіки. За фактом пожежі поліцейські відкрили кримінальне провадження. На місці зараз працює слідча оперативна група, працюють вибухотехніки, експерти, також працівники інших підрозділів поліції, з'ясовуються усі обставини події. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України. Провадження відкрили за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу. Порушення вимог пожежної безпеки. Максимальне покарання – позбавлення волі до 3 років. Олена Данило, Ярема Чуйко та Роман Гнатишин. ЮА Львів.
І після пожежі в торговій яці на Різдвяному ярмарку на проспекті Свободи у міській раді провели засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Як повідомила голова прес-служби міської ради Христина Процак, на засіданні вирішили призупинити роботу різдвяних ярмарків на проспекті Свободи, площі Ринок та проспекті Червоної Калини. Районним комісіям доручили провести обстеження ярмарків до 17-ї години 23 грудня та надати висновки про подальшу роботу. Там, зокрема, повинні перевірити наявність газу устаткування у торгових точках та перевірити стан протипожежної безпеки. Чітка позиція стосовно перевірки всіх закладів громадського харчування міста. В приміщеннях, в павільйонах. Тому що, я так розумію, дуже часто бажання наживи може привести до біди. Для мене сьогодні питання номер один – це питання здоров'я людей, які знаходяться в лікарні. У Львові обрали компанію, яка проводитиме дегазацію Грибовицького сміттєзвалища. Договір із переможцем конкурсу у міській раді мають підписати до кінця цього року. А роботи розпочнуть вже у 2019-му. Більше розкажуть наші кореспонденти. Перемогла у конкурсі компанія «Кліар Енерджі». Зареєстрована у місті Корюківка Чернігівської області. За номером, вказаним на сайті «Юконтрол», слухавки ніхто не підняв. Ось що про переможця конкурсу розповідають у комунальному підприємстві «Зелене місто». Основним показником було те, що компанія має мати відповідний кваліфікований персонал, відповідний досвід організації подібних проєктів, тобто дегазації полігонів на території України. Ця компанія підтвердила це тим, що вона вже має 5 таких проєктів. До слова, ті компанії, які ще додатково подавалися в рамках цього конкурсу, то вони мали лише по одному проєкту. Дегазацію сміттєзвалища проводитимуть паралельно з рекультивацією полігону. До початку робіт компанія має виконати низку зобов'язань. Компанія має серед наступних показників виконати одні з умов. Це першочергово встановити додаткові електричні потужності саме для ЛКП «Збиранки» та ЛКП «Зелене місто», саме для нашого користування. Так само вона має внести соціальні внески в розмірі 1 мільйона гривень для селищних рад Малиховської, а також Грибовицької. Ці кадри зняті 3 грудня. Еколог Ігор Муравський оглядав полігон. За його словами, жодних документів щодо рекультивації та дегазації полігону він не отримав. Громада мала ознайомитися з тими роботами, які мали б бути тут проведені. Громада мала дати свої пропозиції, свої висновки по тих роботах. Це все було зігноровано. Зараз на території сміттєзвалища, за інформацією комунального підприємства «Зелене місто», є 15 моніторингових свердловин, за допомогою яких стежать за рівнем газу на полігоні. Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів. Львівський художник Ігор Юрченко провів у Запоріжжі 3 майстер-класи і відкрив експозицію «Подих Карпат». Митець презентував понад 40 картин, які написав восени цього року. Ігор Юрченко створив серію робіт під час 2 пленерів у містечку Славськ. Декілька робіт із цієї серії експонували під час всесвітнього вернісажу «Фабріано» в Італії. Я давно мріяв про те, щоб шукати свій стиль. Власне, це є аналіз різноманітних тих уподобань мистецьких, які мені подобаються, декоративно-прикладних, наприклад, можливо, там якихось художників, які мені подобалися, от, які безпосередньо не можу назвати, якби, але якісь стильові прийоми мені імпонували. І тому, власне, в своїй роботі я, власне, цих от спочатку етюдах, а потім вже і в самих роботах втілив ті свої задуми. Знімальна група та актори фільму «Пригоди С. Миколая» відвідують Львів у межах всеукраїнського промотуру. «Стрічка» – це сімейна комедія режисера Семена Горова. Фільм є одним із переможців 10-го конкурсного відбору «Держкіно». І з акторами «Стрічки» поспілкувалися і наші журналісти. Вечір в хату. Ти Миколай? Миколай. Святий? Ну, а як ж? За сюжетом фільму, другокласник Артем, який із сім'єю переїхав з великого міста до будинку в Карпатах, зустрічає святого Миколая. Насправді це злодій в костюмі чарівника. Роль Артема виконує Максим Лучак. Це перша кіноробота хлопця. Мій герой сміливий, як в кіно. Слова в кіно. Коли ось ми
спіймали Святого Миколая, і він зрозумів, що добро – це, ну, це добро, це треба бути добром. І я навіть почув, що ось кабан каже, що ти сміливий хлопець. Фільм знімали на території Національного музею народної архітектури та побуту в Пирогові, на курорті Драгобрат та в селі на Івано-Франківщині. Тетяна Лаврушко виконала роль поліцейської Злати. Вона дуже хороша поліцейська в розумінні того, що вона відмінно виконує свою роботу. І знає усі закони, знає, як воно повинно бути. Проходили зйомки у нас дуже цікаво, оскільки це зима. Це мінусові температури, це нічні зміни, а треба було грати все дуже легко, дуже тепло, оскільки це казка. І тому певна робота така в тому плані відбулася потужна. Святого Миколая потрібно вірити, бо чудеса трапляються. Всі ми, як би там не було, добрі в душі, наше серце прагне чогось такого. Фантастично, чогось такого, що в нас було в дитинстві. Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів. І це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію повідомляйте за номером нашої гарячої лінії. І більше інформації читайте на нашому сайті львів.тв. Побачимося з вами завтра о 19:00. Бажаю вам гарних вихідних.